минулому році Кабінет міністрів подавав до парламенту закон про створення служби фінансових розслідувань. Податкова міліція повинна піти в минуле, і це є частиною реформування нашої державної фіскальної служби, тієї програми, яка розроблена Міністерством фінансів разом з керівництвом Державної фіскальної служби. Тому до парламенту повинен бути внесений і напрацьований закон про створення служби фінансових розслідувань. Демілітаризована, без погонів, без автоматів, але з мозгами і з сильними людьми, які здатні відслідковувати всі схеми щодо ухилення від сплати податків, всі схеми щодо конвертаційних центрів формування незаконних податкових кредитів. Тобто це повинні бути фахові детективи, аудитори, які зброя в яких не автомат, а зброя в яких мізки. Тому я прошу, щоб цей проект закону був готовий. Пані міністр фінансів, ви маєте щось сказати? Це щоб було чітко зрозуміло, що це в складі ДФС. Абсолютно. Воно буде всередині Державної фіскальної служби, замість податкової міліції, яка сьогодні мілітаризована і має доволі таки специфічну репутацію, хоча голова нової податкової міліції виправляє цю репутацію. Ми переходимо на стандартний західний підхід, де податкова міліція ліквідується, а створюється фахова служба фінансових розслідувань в складі Державної фіскальної служби.